Дуже цікаве питання, і не менш цікава відповідь на те, що запиталися. А що буде взагалі на фронті у нас? Чого чекати від ворога на фронті? І чи будуть прориви за хват нових територій ворогом? Почну спочатку. А тут буде велика трансформація якась у нас саме на фронті з нашої сторони. Щось закінчиться, щось по-новому буде з нуля обнулятися, по-новому йти. Не знаю, що то буде, але якісь зміни будуть дуже великі. Що стосовно ворога, ворог буде максимально продавлювати. Він ще це робить, і вже тут в більшості так воно щось йде. На погодження якихось домовленостей. От знаєте, прям тицьке документ і каже, давай підписуй. Але деякий час, якісь умови, які він буде ставити, вони дуже і дуже не будуть розглядатися нашими. Але, скажу так, частково якісь умови вже домовленості є. Кінцева точка, ніяк не можуть договоритися. В кінці січня, на початку лютого, але домовленості будуть. Три сторони буде задіяні. Три – Україна, ворог наш і ще якась країна. Чи буде захват якоїсь нової території у січні місяці зі сторони ворога? Скажу так, їм стане страшно. Вони в страху будуть. Вони посидять в своєму болотці на тих територіях, які є. Вони, знаєте, у них як нібито не буде можливості рухатися. Тобто рух у них якось закритий, вони як в'язні в власному полоні. Але агресувати будуть дуже сильно, їх це буде лютити. Тобто вони максимально щось зараз і роблять вже, ми вже це бачимо. Вони просто намагаються нагнітати ситуацію так, щоб людям стало страшно. Ми сказали, вже давайте що-небудь підписуйте, бо скільки можна, бо так страшно. Знову здорово, як то кажуть. Да? Вже ми таке десь бачили, вже таке проходили в минулому році. Тут буде. Але мене трошки засмучує те, що будуть ці домовленості, три сторони будуть вони прийняті, і ці домовленості для нас не кращі. Частково вони вже прийняті. Але ота якийсь дуже головний пункт, ще вони не продавили. І тому ми, як оці, знаєте, ягнятка на закланні у того шабаша, отак от вся Україна буде зараз страждати від агресії ворога. Ось така ситуація на січень місяць. Тримаємося і віримо в краще.